Вітаю глядачів М-студіо. Сьогодні будемо знову ж таки спілкуватися про спорт, про силу, про звитягу і, звичайно, про швидкість. Сьогодні у нас у гостях пан Борис Декет, людина, яка є гонщиком, людина, яка у 2014 році за версією такого ось журналу «Статус» стала людиною року. І зараз будемо з вами дізнаватися більше про досягнення і про такий спорт, як гонки. Я думаю, гонки у всіх асоціюються із фільмами «Форсаж», але зараз ми будемо трошки більше дізнаватися про спортивні гонки. Доброго дня! Доброго дня, вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, як давно взагалі ви в цьому спорті? Чому ви вирішили цим займатися? Як вам сказати, я багато їздив зі своїми знайомими на ті Формулу 3 і на Феррарі Челендже. І дивився за тим, ну, просто так нічого, я думаю, не буває. Мені запропонували, якщо я їм раджу, то сісти самому за кермо такого автомобіля. Я удивився, кажу, ні, то бути не може такого. Вони кажуть, іди, зробиш тести на автодромі і зробиш тести у лікаря спортивного, тому що без лікаря спортивного ви не зможі, не можете просто достати підпис і їздити ці гонки, тому що то кожний рік ходите до спортивного лікаря і вони вас там просто обстежують, і до того всього є страхування. І без того вам чеський автомотоклуб не видасть ліцензії про їзду. Скільки вам було років тоді? 39. І вас просто так ось помітили? Ви просто ходили на… Просто мене взяло самого, і я просто потім декілька років тестував, тренувався про чеську команду, яка називається «Скудерія Прага», «Феррарі». І просто так захопилося, і тренував, а потім запиталися, треба було пілота, чи вже спортсмена, який би мог учаснитися гонок. Все наприкінці року є епілог, називається, в Брно, Чеській Республіці. І ми вдвох з одним другом Словакії витримали ці гонки і були другими у республіці. Це дуже цікаво. Це були ваші перші змагання, як я розумію, правильно? Такі я тестував ці автомобілі десь приблизно 3 роки. І потім так от чи розраховували ви тоді на друге ніколи, місце? Ніколи, я вам скажу, мені просто було дуже мороз і трясся, от так от бути такого не може, що просто людина візьме і їздить, і докаже, треба тренуватися, треба дуже психічно бути, витримати все, тому що то з вами їздять теж люди, і як вам сказати, в боксах, в підстопах ми всі друзі. Ну, коли ми шльому одіваємо, кажуть, на автодромі, то вже всі біля себе їздять. І дуже, клуб дуже добрий, клуб дуже допомагає, радив. І мені дуже приємно, що просто так може за декілька років людина бути навіть другою. Потім, після тих змагань, я ще тестував далі автомобілі, ну, і потім вже відійшов на деякий час, на рік, на два, але опять починаю опять тестувати і тренуватися. І наступного року, я думаю, і ваша студія приїде в Словакію, Словакія Рінг або Гунгару Рінг або Брно, чи в Чеську Республіку, було б добре. Поспілкуватися на місці, бо ви бачили цілий клуб, цілу кухню, чи як то назвати. Так, ви бачили просто все, як що складається, то що я не говорю лише про себе, нас є гонщиків, я думаю, багато, є і реллі, в мене друг один є, який їздить теж непогано у Чеській Республіці, і багато людей, які поїхали за кордон, і вони успішні і в спорті, і не тільки в спорті. А це, я думаю, собі так, що це 2 рази щастя за життя не ходить. І я його просто… Ви його втримали. Втримали. Дивіться, в мене таке питання. Ну, цей спорт, звичайно, він дуже небезпечний, дуже. І чи ви розуміли весь ризик, на який ви йдете, і чи нема у вас, ну, страху,
я не знаю, мені здається, це має бути якийсь інстинкт самозбереження, а тут він повністю відсутній, тому що це ну, просто дуже велика швидкість. Є. Це не рахується лише в швидкості. Це є, розумієте, от ви їдете, наприклад, 280 кілометрів летите, просто, чи 320, чи вже яку скорость, ви просто на території якихось 80-60 метрів тормозите на 80, чи на яку швидкість, чи на 100, і зразу тих повороток, то просто, то не лише адреналін. Запитання, так, там настільки адреналін, що ви просто забуваєте про все, і то є, я тому кажу, що то є година щастя. Але то в цю є... годину ви не думаєте ні про що, окрім не. Дороги? Нічого, ні про що. Буває 25-30 минут буває тестування, які потім, ну того, що на автодромах, коли проходять тренування, то там їздять і мотоцикли, і якісь другі Porsche Cup, і Ferrari Cup, ті тренування, і то просто у вас є потім 2 години подумати, вам покажуть на комп'ютері та той автомобіль. Повністю там показує все, де ви тормозили, де ви більше затормозили, чим треба, де більше газу, де просто все показує. Там в комп'ютері вам покаже все, скільки ви секунд ліпші на одному кругу, де які повороти, просто то дуже ізумітельне. Це все дуже цікаво. А дивіться, ви успішний спортсмен. І ось як я вже побачила тут у статті, ви дуже хороший батько, сім'янин. Як ви вмієте це все компенсувати час? Як ви виділяєте час і на родину, і на себе, і в принципі на роботу? Тому що це вже ваша робота. Спорт не ці, як ці гонки, то не робота, то є хобі. Чи як ну, то назвати, бути, так, а за друге, на сім'ю і на родину, все само по собі виходить. Ви можете 24 час. Години в добі розділити на всіх. 28 годин. Ага, у вас 28. В день, так. В 2 години раніше я ходжу на роботу і 2 години пізніше вертаюся. Дуже цікаво. Звичайно, дуже цікаво. Ну, дивіться, зараз чи ви практикуєте гонки? На даний час ні. На даний час ні, у мене були якісь по здоров'ю, я не міг просто, там дуже велике перевищення у тому, я просто цей рік, взагалі, і минулий, не міг того, що мене просто за здоров'я брав якісь лікування і так, ну. Але це не мусите показувати, як кажуть. То було само, не, я ніколи не розбив автомобіль, я ніколи не десь когось не вдарив, ніколи не було ніякого ексцесу, де я потрапив в якусь аварію. Слава Богу, я навіть не знаю, як вам розказати, що трапляється. Це але везіння. Просто. Вам просто щастить. А як ви ось ці 2 роки, рік-два, чим ви займалися, окрім гонок? Вам же ж треба було чимось заповнити цей час? Так, це є друга розмова. Це я зробив сайт, портал, який називається «Заробітчани». Тобто ви стали бізнесменом? Які юридичні послуги. То було і перед тим бізнесменом, але ті гонки, то просто було це якесь хобі, адреналін. Да. Я не остановився лише на гоночних, але я граю в гольф, теніс, настольний теніс, ролики, як казати, на коньках, на всіх видах, картинги. Дуже на цікаво. Всьому, того, що мене то бавить, як вам сказати, без спорту, я думаю, що людина себе відчуває, на то треба мати час, на то треба мати і хотіння. Без хотіння навіть часу нема, тому що всі кажуть, я як буду мати час, 100% це буду робити. Все, на все треба дійсно хотіння і треба мати волю витримати, тому що як в такому спорті чи в якомусь другому, навіть в бізнесі, ви мусите просто перейти всі категорії якісь невдалостей, якихось проблемів, то людину підтримує. Тут теж так, чесно сказати, і всі говорили, та, прийшов якийсь тут з України, буде тут їздити, робити, щось там буде. І тому мене то дуже-дуже не тільки обіжало, але і мотивувало, що просто ні, просто буде.
буде. Я, живучи на Україні, в Закарпатті, в Чачівському районі, грав теніс настольний. Дуже-дуже. Про мене то було все. На жаль, я не потрапив у спортивну школу і за, так можу сказати, що непорозуміння сім'ї, то, що то в той час було, якось може кожен мав вчитися десь в других місцях. Мені дуже шкода, що не потрапив. Але дякувати Богу, що може я поїхав у друге государство десь років, думаю, 25 вже за кордоном я живу. І там у вас все вийшло? Ну, без роботи нічого нема. Там нам ніхто теж нічого не дає. Ми мусимо всі. Я кажу так, що якщо хочете мати мускул, мусите ходити в спортзал. Сусіда, якщо буде ходити за вас в спортзал, то він буде мати, а ви ні. Ну, і це правильно. Але дивіться, цей вид спорту, він такий дороговартісний. Наприклад, навіть саме спортивне знаряддя, воно дійсно дуже дороге. Дуже дороге. А як ви гадаєте, ну, в якому віці людина може починати цим займатися, коли вона буде готова і фінансово, і морально? Ну, про фінансово, як вам сказати, або родичі відмала на картингах мусять діти тренуватися, або що родичі будуть підтримувати і купляти всі речі, і треба до того мати тренера, і треба до того мати всього, треба мати автодроми, там треба мати тренери, то одно до другого йде. То не лише просто підете на картинки і ви тут виграли. То, ну, то всі до тонкості. Прикладу, скільки коштує тренування одне? У цьому виді спорту? Так. То я вам сказати не можу. То дуже дороге. Дуже дороге. Да. А чи можемо ми поговорити трошки про спортивне того, що я не знаряддя? Можу назвати ціни із-за того, що то автодром, кожен має свою ціну. Ага. Я не можу їх просто... Кожна команда має якусь ціну із-за того, що італійці мають одну, росіяни другу, Росії, українці. На жаль, на Україні нема автодрома. І взагалі я вам немає. Нема міжнародного автодрома. Нема. Є Чайка десь у Києві, там якесь мале, але то я не думаю, що там аж таке велике. Я не був ще, на жаль, там. Але що касається, треба відзначити українських, то що український клуб Феррарі був. А зараз немає. 4-5 років тому був клуб дуже успішний. Дуже успішний. Українські спортсмени, пілоти брали перші місця всюди. То можете знайти на інтернетах. Є клуб Феррарі Україна. І вони дуже потужно їздили. То просто 23, 22, 23-річні хлопці брали Леманс 24-годиновий той їзду і брали навіть перші міста, другі, треті, постійно були. Клуб був дуже сильний. А чому в якийсь час? Просто в якийсь час вони просто... Можливо, на фінансовій навіть і складовій. Якщо вони не мали бази, де їм займатися, правильно? Якщо в нас не було автодрому. То я вам сказати не можу. Тому що так все трапило, і я надіюся, що в будущому десь Україна зробить автодром, де будуть тренуватися свої люди, і було б, на жаль, шкода, що нема. Просто шкода. Так, я думаю, що є діти, люди, які би хотіли не виїхати, але просто бути за ту Україну, бути за підтримувати під тому, тому що я впевнений, що Україна сама симпатична в Європі, сама сильна, багата. Просто ті люди гостеприємні, ті люди просто вміють багато із-за того, що вони 28 років без віз. Не буду більше розказувати про то. Все одно, як кажуть, без віз ти ніхто про то нічого не зробив. Лише сказати так, що там багато людей успішних, як в спорті, так в бізнесі, так спортсменів дуже багато, які і за Чеську Республіку, і за другі государства виступають. Ну, гоночний світ є такий, то є дороге, але я думаю, за участі самого государства, самого як це, бюджету государства, або можуть бізнесмени створити такі просто умови і автодром,
Дуже шкода, я таке чув, що десь біля Києва мали бути строїти, але то вже так 10 років постійно якийсь ексцес. Але я думаю, що то треба відзначити, що Україна має на то дуже велику силу зробити автодром і має велику силу гонщиків дуже багато. Дуже багато і люди, які вміють це ремесло робити. Хочу наостанок вас запитати, ось в якому віці наймолодшому можна займатися цим видом спорту? І коли вже ось пізно, коли вже пілот розуміє, що він себе вичерпав? Можна я відповім на то друге? Ніколи не пізно. Мені було 39 років, коли я просто поїхав в мосто на автодром, де зробив тести. І третій день пішов до спортивного лікаря, який дійсно вам не простить нічого. Тому що він каже, що от стоїте на ротопед, він його там тими всякими присосками, такими тими тестують, то що кажуть, що дивіться, каже, ти потеряєш сознання, да? І ти можеш розбити не лише себе, і ще когось, а я не підпишу. Каже, говорить доктор, що там є і 190 сантиметрів, і 120 кілові сильні хлопці, і ті теряли сознання на ротопеду і падали. Ти каже, мусиш то, каже, якщо тебе здоров'я дозволяє, я тобі підпишу, іначе ні. Так, і так і з того кажу, просто на то треба мати здоров'я і треба мати, як вам сказати, хотіння. А фінанси – то є одна з головних речей, які просто підтримують. А то перше, я кажу, у кожному спорті чим раніше, тим ліпше. І до того треба умови, умови тренерів, які будуть, які знають, що то у вас є просто та рука, будь на теніс, чи на гольф, чи на бігових дорожках, чи на чомусь. В тому спорті просто не може бути так, що це лише тато з мамою хочуть, це їхня мрія була. Мусить послухати серце і дитини, яка просто не будуть їй говорити, що ти будеш багато, ти будеш успішно, в тебе все буде. Знаєте, і в футболі, і в тому спорті, не дай Бог, аварія, не дай Бог, в футболі, нога, щось, і ви вже більше не багатий. Так то є на завершення на ваше запитання, що просто треба осторожно, що треба дуже думати над тим, і не треба, щоб вас гнали фінанси, гроші, багатстві, то вам, то ніколи не будете успішні, ніколи. Того, що то ще ніколи, як кажуть, що ніколи людину гроші не казять, лише їхнє количество. Так, дуже вам гарно дякую за розмову, дуже дякую, що ви завітали до нашої студії, до України повернулись. І наостанок, що побажаєте нашим краянам, хто зараз вас бачить? Ну, що я можу побажати? Побажати успіху, щастя, здоров'я, як кажуть, і побажати впевненості в собі, ніколи не думати на те, що вийде то, не вийде то, все вийде. Треба просто витримати, треба просто, коли погано, значить робити добре. Коли тяжко йде, значить йдете нагору. Вниз усе легше. Дуже дякую. Дякую вам. Гарно. Ось на такій оптимістичній ноті, на такому оптимістичному побажанні будемо завершувати нашу розмову. Дякую вам за увагу і залишайтесь із телеканалом М-Студіо.